Добрый вечер добры вечаю на гаспадарства вітаю вас у прэс-клубі месца прыцягне прыцягненення беларускіх медэапрафесіналаў на гэтай сцэне за амаль тры гады які яму працуем у мінску мы, мы пабачылі ну пэўна тузіны тры э, сусветны рэгіянальна вядомых э, медыабрнда сенення вассакі адмысловы і вечары аднасловыя вечарыны у пэўным сэнсе збольш нефамальна. Па-першае, таму, што у нас сёння госці з нашай працкай краіны з заходняй краіны, чаму я вельмі цешуся. Па-другое, сёння ў нас таксама ўжо вядомы медыяренд, які распашаў сваю гісторыю аднос нядаўна. Сёння у нас у гасцях так бы мовіць стартап, ці правільна гэта бы? стартап які пачаўся пачаўся у гісторыю ў 15 годзе вакраінскімла на-франкоўску і ўжо зараз праз тры гады открываю па франшызе аналагічны проект у ківе і хлопцы дзяўчаты размаўляюць ужо пра семізнакавыя інвестыцыі як краем вуха пашоў Таму гэта гісторыя поспеху гісторыя по поспеху медыйнага проекту гісторыя поспеху медыйнага проектекту на рынку які нам блізкі у краіне якая нам блізкая таксама і гэтым проектект цікава у нас у гасцях э, дзяўчаты з юрбан space справа ад мяне Марта гладка коаарнатарка проекту юрбан space і таксама Юлія кушнір коаарнатарка проекту юрбан space radio чаму я я кажу про юрбан space юрбан space э, radio такой звязцы тому што калі казаць пра медыйны складнік менавіта пра радыё то ён быў бы немагчымы без увогуле проекту юрман space філасофіі проектаа юр space вельмі цікавая гісторыя для тых хто можа яшчэ не чуў по ва-франкоўцы людзі якія неабыякавыя да гісторыі да жыцця сваго гораду 100 чалавек простодзялей скінуліся па тысячы даляраў на тое каб заснаваць нейкі бізнес- проектекты тым бізнес-праектам стала па-першая прастора першая'явілася прастора у выглядзе э, ресторану і потым этот рэсторан пачаў по Так моіць абрастаць нейкімі іншшымі праектамі у там некую медыйным праектам юрбан space рэ таму сёння марта раскажа крышку про філасофію самогога проектекту а потым юлія канкрэтна пра медыйны складнік будзе апавядать так наколькі по Накільки і може бути зв'язка такого соціального проєкту, як Urban Space і е, медіа, і як е, городське Медіа може справді полягшати життю гражан? Доброго дня! Мене звати Марта. Ви, напевно, вже знаєте, що презентація буде українською мовою. Я постараюся говорити не дуже швидко, але я думаю, що ми добре порозуміємося. Отож, що таке Urban Space? Перш за все, це є соціальне підприємство у форматі громадського ресторану. А його унікальністю є те, що 80% чистого прибутку ресторану він іде на підтримку громадських проєктів з розвитку міста, тобто Івано-Франківська. А другою унікальною складовою є те, що тут немає одного чи двох засновників, а цілих 100 співзасновників, які безповоротно вклали у створення цього ресторану. Його заснов Ідея цього заснування ресторану належить теплому місту. Це є урбаністична платформа, яка працює над розвитком Івано-Франківська. У неї є багато інших проєктів, і в тому числі один з проєктів Urban Space. А які ж завдання ставить перед собою цей проєкт? А перше це є створення прозорого цільового фонду. Який направляється на підтримку громадських проєктів, друге це створення фізичного майданчика для активації проактивного кластеру міста. І третє це є пошук об'єднання 100 людей практичного інтелекту, які готові інвестувати свій час та гроші у створення ресторану, у створення такого проєкту. Отож, цією ідеєю. І з такими завданнями цей проект був запрезентований у 2014 році у Івано-Франківську у одному з закладів і е, одному з ресторанних таки, закладів. Він називається Говорить Івано-Франківськ. І після цього основним меседжем було те, що було запропоновано людям доєднуватися до команди співзасновників ресторану. Uh, і uh, за два місяці. Ця команда цих співзасновників була знайдена. Це є 100 людей, які, як я вже казала, вклали по тисячі доларів безповоротно і не отримують прибутку від цього закладу. Їхнім основним завданням є розподіл коштів, які генерує ресторан, тобто 80% чистого прибутку щокварталу на міські проекти з розвитку міста, з розвитку Івано-Франківська. Хто в основному ці люди? Більшість з них 52 людей це є мешканці Івано-Франківська або ті, хто родом з нашого міста. А решта це мешканці великих міст, таких як Одеса, Київ, а також декілька людей з-за кордону, які в основному мають якесь відношення до цього міста. Це люди дуже різних професій, але всі вони горіли і горять бажанням змінювати місто на позитивне, робити його сучасним та європейським, а також показати приклад об'єднання громади заради позитивних цілей. Як це працює? Яка модель? Перш за все, всі співзасновники вони є членами громадської організації Урбан Простір 100. І вони заснували товариство з обмеженою відповідальністю Ресторан 100». саме товариство з обмеженою відповідальністю і заробляє кошти. Це є, якщо говорити, безпосередньо ресторан. У свою чергу товариство з обмеженою відповідальністю, заробивши прибуток, 80%, передає на громадську організацію, яка збирається щокварталу і розподіляє ці кошти на конкурсній основі на проекти для покращення міста. Ідейним натхненником цього проєкту, як я казала, є тепле місто, який займається громадською складовою проєкту, соціальною складовою проєкту. Зрозуміло, що 100 співзасновників вони не є рестораторами, а вони хтось має дотичність до ресторанного бізнесу, хтось ні. І для того, щоб проєкт як ресторан був успішним. Важливо було мати хорошу ресторанну компанію, яка буде професійно ним займатися. І тут ви можете бачити, є 23 ресторани. Це є управлінська менеджерська компанія, яка і безпосередньо займається веденням бізнесу, тобто веденням ресторану. За це управлінська ресторанна компанія отримує винагороду. Це є 20% чистого прибутку. А от так от працює ця модель. А що ж ми отримали за вже майже 4 роки діяльності, тому що ресторан був відкритий 27 грудня 2014 року. А на його майданчику було проведено 881 подія. Ці події всі були безкоштовні і мали вільний вхід. 409 тисяч людей це по чеках, порахованих які відвідали заклад, і 83 соціальних міських проекти. А якщо говорити про грантову програму, ми підтримуємо дуже різні проекти. Тут ви можете бачити суму. 2015 рік це перший рік діяльності проекту, і тут досить невелика сума, так, 67 тисяч. Але, наприклад, зараз, у 2018 році, проект за один квартал генерує 300 тисяч, які і саме це 300 тисяч це є 80% чистого прибутку, які розприяються на міські проекти. Які ж проекти ми підтримуємо? Тобто які проекти підтримують співзасновники? Я їх ділю з більшого на так звані м'які проекти та тверді проекти. А до м'яких це є різноманітні конференції. Свята презентації і інші речі, які створюють наше роблять наше місто комфортним, а також і інноваційним. А також так звані тверді проекти це є певного роду інфраструктурні речі. У нас немає обмежень по напрямках, які проекти підтримувати. Єдиною мовою, проекти мають бути реалізовані у Івано-Франківську та приносити користь місту та його громаді. Uh, більше про проекти можна почитати на нашому сайті uh, urbanspace.ifua, Він є українською та англійською мовами. Усі проекти є описані у вкладці підтримані проекти. Uh, ось. Така. Uh, Успішна, в принципі, реалізація проєкту соціального підприємства це, можна сказати, нечастий досвід, особливо в Україні, я думаю, в інших країнах. І саме завдяки цьому ми отримуємо дуже багато запитів на реплікацію проєкту з різних міст і не тільки України, а й за кордоном. І першим прикладом, ми вирішили, враховуючи це, ми вирішили. Вирішили розробити соціальну франшизу. А, ну якщо чому саме соціальну, я поясню, тому що є франшизи ресторанів. Ви можете ну багато. Якщо найпростіший приклад, це наприклад Макдональдс. Так це є франшиза. А чому в нашому випадку соціальна франшиза? Ми не передаємо ресторанний досвід як такий. Ми не ставимо кухню, наприклад. Ми передаємо соціальну складову проекту, тобто завжди. У тих проектах, які ми будемо передавати по франшизі, 80% чистого прибутку, буде йти на розвиток того міста, у якому відкриється наступний Urban Space. А, і першим а, прикладом, а, відкритим за а, першим рестораном, відкритим за соціальною франшизою, а, буде, а точніше, уже є, Urban Space 500. І насправді я от... Не хотіла казати завчасно. Буквально годину тому ми запустили новину вже з остаточною датою відкриття: Urban Space 500. Це є 500 співзасновників, які вклали по тисячі доларів. І 18 грудня у Києві цей ресторан запрацює. Тому, якщо ви будете у Києві, радо запрошую вулиця Грінченка, 9. А. Дякую. А ми дуже від цього е, сьогодні тішимось. А в нас зараз ми працюємо над е, тим е, над покращенням франшизи, е, тестуємо її, тому що це унікальний проект. Е, певних процесів ми не знаємо і. Е, але у майбутньому ми хочемо, щоб Urban Space був і в інших містах, і е, думаємо про схід України також, а пізніше і про закордон. Е, тому, якщо е, у вас будуть якісь думки стосовно цього, ви можете писати е, на нашу пошту, зайшовши на наш сайт, ви знайдете усі контакти. А зараз я би хотіла зануритися з вами у сам заклад. Е, будь ласка, чи є хтось, хто був в Urban Space в івано франківську о, супер, одна людина є круто. Отож, давайте проведемо таку екскурсію саме закладом. Окрім тієї унікальності проекту, що 80% чистого прибутку йде на соціальні проекти з розвитку міста. Сам заклад, його простір є унікальний. Чому? Перш за все, це відкрита, відкритий ресторан, відкрита, відкрита кухня. Ви можете подивитися, як готуються страви з бару. А також з другого поверху. Чому відкрита кухня? Тому що для нас, як громадської організації, як проекту соціального, дуже важлива відкритість в усьому в фінансових звітах, а також у тому, як ми готуємо їжу. Тому ідея відкритої кухні була зразу з моменту такої створення цього проекту. Друга дуже важлива складова це подієвий майданчик. Якщо пам'ятаєте, я показувала цифру саме на ньому. Відбулось 881 подія. Це дуже різні події. Це є прес-конференції, лекції, концерти, покази фільмів. Всі події є е, безкоштовними з вільним входом. У нас є тільки три обмеження е, там, не можна проводити політичні, релігійні і комерційні події. А Також у просторі ресторану знаходиться крамничка з товарами українських дизайнерів. В нас, івано і в принципі, в Україні, досить багато невеликих мейкерів, так? людей, які роблять щось немасштабне, нефабричне. І часто вони не мають можливості продавати свій товар в якихось великих магазинах. І для нас було важливо створити для них таке місце. це... Також е, гарна є е, простір для туристів, які можуть з івано франківська такий нетривіальний, незвичайний е, сувенір наприклад, футболку з візуальним стилем міста. Е, всі товари тут є якісні е, і унікальні. Також в крамничці ми продаємо бізнес-літературу українською та англійською мовами, тому що е, наша аудиторія часто це люди, е, які... Є бізнесменами, які розвиваються в цій сфері, молоді люди, які цікавляться створенням власного бізнесу. І ми відчуваємо, що в них є потреба у хорошій якісній літературі. Тому також тут у нас представлена така література. І найунікальніша річ, яка є в просторі ресторану, це є Прозора радіостудія Урбан Спейс Радіо. А і про неї далі розкаже координатор радіо Юля Кушнір. Дякую, Марта. Дуже приємно. Я для початку хочу запитатися про те, а хто взагалі звідси з медіа? Хто працює в медіа? Підніміть, будь ласка, руки. Клас. А хто в цілому слухає радіо і, можливо, працює в радіо. Клас. А е, чи коли-небудь ви чули про е, тепле місто Урбан Спейс або Урбан Спейс Радіо? Підніміть руки. Ну, ми взагалі тут говоримо з людьми, які абсолютно добре розуміють. Проша Urban Space Radio справді розташований в ресторані. І справді до нас можна просто постукати, зайти, запитатися. Дуже часто нас називають по-різному. Ми або квартира Гаррі Поттера», або акваріум. Коли ви заходите в заклад, ви одразу бачите студію, і це один із, напевно, також закладених цінностей, що медіа є відкритим, і тим самим студією ми показуємо цю відкритість. Скільки коштів було необхідно, щоб побудувати цю студію? Були два джерела фінансування. Перше це грант від Freedom House, це близько 21 тисячі доларів. А друга це спільно кошт, де ми зібрали близько 167 тисяч гривень. За ці кошти ми купили обладнання. За ці кошти ми побудували студію, тому що це спеціальне шкло, яке не пропускає має звукоізоляцію. Набрали команду людей, які і формували далі контент. Так хто ми? Ще також важливо сказати, що окрім того, що ми в цілому в ресторані, ми маємо виїзні, е, е, виїзні програми. І, наприклад, ми виїжджали на промприлад, це завод, де говорили із такою барною стійки про психологію моди. Е, і також ми були присутні, наприклад, на Connections, архітектурний фестиваль, де ми виїжджали також. Так хто ми? Urban Space Радіо це незалежний медіапроект платформи Тепле місто. Ми інтегровані в громадський простір Urban Space. І е, нашою головною метою є піднімати суспільні е, актуальні питання. І також для нас дуже важливим є створювати екосередовище незалежних медіа, доносити їм про громадські, е, доносити про громадські активності, які є в місті і в Україні. Це також важливо говорити, що Urban Space Radio — це не є регіональне медіа. Це медіа, яке має на меті розповідати про міста в цілому. Я далі розповім, як ми формуємо програмну сітку, тому що воно дуже важливо для розуміння того, що ми не є тільки Франківське радіо. Ми слухаємо. Коли проект запустився, а він запустився пізніше, аніж сам заклад, в 2015 році, 4 листопада, ми вперше вийшли в прямі ефіри, ми концепцією нашого радіо заложили виключно українська альтернативна музика. Зараз частка української музики складає 70 Усе решта це є європейська, американська музика, і е, також важливо говорити, на які теми ми говоримо. Для нас важливо, як я говорила, піднімати суспільну тематику. І ми говоримо про прогресивну освіту, про актуальне мистецтво, про урбаністичні процеси. І про е, у, урбаністичні процеси, і е, Що ще там написано, Поміжіть мені. актуальне мистецтво креативний бізнес. Е, це не є основні наші чотири фокуси. Ми можемо виходити за межі них, але відчуваючи потребу суспільства і нашого ядра аудиторії. Е, де нас можна знайти? Ми маємо три канали комунікації. Перше це Urban який звучав тут. Друге, це MJOY, які є нашими технічними партнерами. Вони забезпечують наше мовлення 24 на 7, і вони також є тими людьми, які формують наші плейлисти, і також ми підписали із ними договори і всі. Роялті саме йдуть, вони сплачують їх. Тобто ми тільки платимо фіксовану суму щомісяця, а вони в свою чергу сплачують роялті в необхідні організації. І також тюн-ін. Чому? Тому що велика частка Urban Space Radio слухають за кордоном. Я зараз розповім, хто ці люди. Нас слухають в більшій мірі 80%, більше 80% в Україні. Решта частка складає за кордон. Основними містами, і перше місце, яке займає Urban Space Радіо, це Київ, друге Львів. Третє Івано-Франківськ. Також варто сказати, що ці дані за 2017 рік ми збираємо за рік і робимо річні звіти, і також аналізуємо аудиторію посезонно. Тобто у нас є фіксовані сезони. Найбільші сезони це осінь і весна. міжсезоння – це зима і літо, які хто нас слухає? Ядро аудиторії складає 25-34 роки. За 2017 рік друге місце займає 18-24. Але зараз, з наявністю нових авторів, про яких я розповім, частка людей 35 і вище у нас дуже збільшилася. Скільки нас слухає людей? Urban Space Radio за 2017 рік в місяць прослухало більше 45 тисяч слухачів. Ми також знаємо, скільки IP-адрес підключаються до нас протягом дня і протягом року. За 2017 рік. Це 160 тисяч IP-адрес. Чому це? Ми працюємо в системі Sam Broadcaster. Це спеціальна е, програма, і вона не вираховує чітко, скільки людей слухають в нас в окремий цей момент. Вона вираховує тільки IP-адреси підключення. Наприклад, Urban Space 100, де звучить наше радіо, це одна ip адреса підключення. І е, тому вираховувати, ми вираховуємо її по Google Аналітиці і також із серверів, які збирає для нас технічний партнер. Ми також виходимо е, на подкасти на MixCloud. Чому це важливо? Тому що один із важли... інструментів онлайн-радіо є подкасти через не, е, оскільки ефірів не є. Так багато люди не зазвичай можуть не встигнути на прямий ефір і вони слухають нас в записі. Чому я вірю в подкасти? За статистикою, американець слухає подкасти 7 годин на тиждень. В Україні цей показник 1-2 години. Цього не. Це, це мало, правда ж. Ви знаєте дані, скільки в цілому Білорусі слухають? Чи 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 збирається хтось? Можливо, ці дані від вас не знаєте. Я, але я вірю в цей ринок, бо він дуже сильно почав розвиватися в Сполучених Штатах, і зараз він дуже сильно розвивається в Польщі, коли подкасти купляють. Я особисто купляю підписки, купляю подкасти, плачу 2 долари в місяць і слухаю. Чому ми живемо в інформаційному просторі, який дуже перенасичений. І... Купляння інформації це екологія власного просто простору контенту, донесення. І е, я вірю, що там через років 5-6 цей ринок дойде до України і, можливо, до Білорусі, і ми справді зможемо купляти інформацію. Е, які програми ми творимо? Оскільки наша аудиторія це 25-34 роки. Ми формуємо програмну сітку за двома показниками. Перше, оскільки ми Радіо не регіональне, тобто ми мовимо із Франківська, але не цілу Україну, то ми задаємося питанням, чим ми можемо бути цікавими цілій Україні? І від того ми формуємо програми і теми під, в межах наших також фокусів. Наприклад, у нас є один із авторів, це Мох і Тарас Прохарсько. Мох і Тарас Прохарсько це опініанс-лідери не у Франківську, а в цілій Україні. Ми залучаємо їх для того, аби вони залучили свою аудиторію, і ми таким чином теж підтримуємо. Що в нас мовлять спікери і автори, які відомі на всю країну, анатомія світогляду. Це е, зараз продовження програми пошепки. Ми зрозуміли, коли почали досліджувати нашу аудиторію, що е, болючими точками суспільства є низький емоціональний інтелект. 25-34 роки. Ми розуміємо, що люди в суспільстві не завжди вміють десь керувати своїми емоціями, і тому ми зробили програму, де ми виходимо вночі з 23 до опівночі. Психолог і психотерапевт Анна Шийчук відповідає на листи. Які їй приходять протягом ефіру, на дзвінки, які їй приходять протягом ефіру, і де вона говорить про змішані почуття, про емоції, про той емоціональний інтелект і грамотність, також ми маємо програму City Changers, яка виходить щовівторка, і вона власне є у фокусі абсолютно міста. Такою особливостю цієї програми є те, що у неї постійно змінний автор, тобто він не один. Він залежить від тематики. Якщо це урбаністика, якщо спікер-урбаніст, то це урбаніст говорить, якщо це дизайнер чи інші люди, то вони говорять в межах своєї компетенції. Юрій Іздрик — це також один із відомих українських письменників, який нам пощастило, що він е живе в межах Івано-Франківської області і дуже щасливі, що він також долучився до радіо. І е один із наших найбільших проєктів за рік це радіомарафони. Ну як тобі сказати. Е я вважаю, що онлайн-радіо особливими форматами. Я вважаю, що ми маємо дуже багато свободи у форматах, чого не мають, і в тематиках чого не мають, наприклад, ФМки. Тому що за законодавством українським онлайн-радіо не прописано. Тобто, якщо ФМ має певні обмеження, то цього не мають онлайн-радіо. І ми зробили формат, коли ми вийшли в ефір на цілу ніч. І говоримо про незручні болючі теми в суспільстві Однією із перших тем. Ми залучаємо також е, ведучого. Я знаю, що він був у вас в прес-клубі, Юрій Марченко. Ми виходимо на п'ять годин, і першою темою, на яку ми говорили, було секс. Ми визначили, що в Україні ця тема викликає сором ніяковіння. І ми вийшли в прямий ефір, де запрошували людей з різних сфер: юриста, дитячого психолога, як говорити з дітьми про секс, І письменника, як писати про еротику. І протягом цих п'ятьох годин ми розбираємо цю тематику. Другою тематикою була смерть. Ми також визначили, що нашій аудиторії про це дуже боляче говорити. І третьою тематикою, яка буде реалізована в лютому місяці, будуть гроші. Ми вважаємо і бачимо це, що наше покоління, наша аудиторія, ніякові на питанні. А скільки, а чи можете ви мені підвищити зарплату? Та? Або ем, скільки ти заробляєш? І це ніяковіння викликає. І ми вирішили також вийти на 5 годин, аби говорити про це. Ем, як я говорила, ведучими є відомі люди в Україні, але також важливою деталю є те, що ми віримо, що не потрібно мати великий досвід на радіо. Головна цінність: твої, якщо ти хочеш зробити цікавий продукт, в твоїй голові повинно відбуватися щось цікаве. Наприклад, Аня Шейчук, яка заходила до нас, вона Просто психолог і психотерапевт, вона не радіоведуча, без поставленого голосу. Але в її голові і ті меседжі, які вона хотіла донести, є важливими і в межах нашої аудиторії, тому ми її залучили. Також ми мали програму, яка називалася Mandy Talks, де говорили про громадські ініціативи. Для нас дуже важливо є інформувати про те, де виникають громадські середовища? Цікаві проекти? Як в цілому виглядає наш бюджет? Тобто, чи ми комерційні чи ні? Ні, Urban Space Radio – це не комерційний проєкт. Є дві складові. Які формують навіть три Urban Space Radio. Перше, ми проект теплого міста, який тепле місто в свою чергу має гранти і бізнес-партнери. Бізнес-партнери це середовище для нас. Ну як на як на мене, і як на думку Марти, це унікальний також кейс, коли ми об'єднали бізнес. В місті і які підтримують тепле місто. І звідти також йде частина коштів на радіо. Urban Space Radio також має своїх партнерів: люди, які покривають нам витрати гонорарів-авторів, які, наприклад, Укривають абсолютно всю програму, а ми тільки даємо там людський технічний ресурс. І також ми е, пишемо власні гранти, окрім теплого міста. Зараз ми стартуємо із, е, на Різдво, у нас зазвичай змінюється музична концепція, і ми е, виходимо в ефір із Різдвяним радіо. Нам на реалізацію, наприклад, одного сезону. Необхідно 140 тисяч гривень. В рік ми підрахували для того, аби радіо функціонувало, потрібно півмільйона гривень. І ми шукаємо це таким чином, об'єднуючи середовища. Зараз ми виходимо із Різдвяним радіо, на яке нам необхідно гроші, і ми знаємо, що ми маємо дуже багато друзів і партнерів, які крутять Urban Space Radio у своїх закладах харчування, і ми об'єднуємо цих людей, які донетять, а в свою чергу вони є якби частиною Christmas Радіо і унікальною феноменом об'єднання бізнесу. Для незалежних медіа. Що з Києвом? Справді я дуже щаслива, що ми в Києві, і студія у Києві також будується. Як буде виглядати програмна сітка? Тобто, це... я багато читаю, але я ніколи не бачила феномену онлайн-радіомережі. Тобто ми будемо е, мати одну програмну сітку, яка складатиметься із включень із різних е, наразі двох міст: Івано-Франківська і Києва. І ми сподіваємося, що проект скоро запуститься, бо спочатку запускається ресторан, радіо запускається трішки згодом, бо залишається в проектом теплого міста, тому що Urban Space 500 є якби під громадською організацією інша освіта. Так а радіо залишається у будь-якому місті проектом теплого міста, де б ми не були. Якщо відкривається ресторан. Але ми бачимо, аналізуючи місто, що немає такої необхідності, і це нам дорого в радіо. Це не означає, що цього радіо не буде пізніше. Воно буде і в просторі громадському урбану завжди проплановується простір для радіо. Тобто воно може відкритися пізніше, але е, простір завжди під радіо є. Я е, е, чесно, в мене кінець, і е, я насправді е, приїхавши сюди, е, рада буду в якій співпраці із вами, е, із людьми, які з інших медіа. із Прес-клубом нам дуже цікаво робити спільні програми, об'єднуватися, тому що ми віримо, що об'єднуючи незалежні медіа, створюючи екосистему, ми можемо разом зробити і змінити і зробити щось хороше. Дякую. Великі дякую, Марта, Юлія. Я пытаюсь, що тільки перекладу кришку те суми, які гушали, у більш, більш привичну для, для білорусового валюту для РЗШ. Про, про сезон там лишала ліжби у 140 тисяч гривень. Я не помиляюся, як така лі п'ять тисяч далі роні. Так, це команда з 10 людей, uh -huh. яка є різні типи, як ми працюємо з людьми. Одні працюють як штатні працівники, інші по проектній основі. Тобто ми беремо людей і вони відпрацьовують з нами сезон, і ми думаємо, чи ми готові далі з ними мати співпрацю чи ні. Uh -huh. На, на год на лік патрэбна 500 тысяч г гривенень ці гэта каля 17 тысяч даляраў ну, плюс плюс-мінус каліля я правільна разумею сённяшні э, курс я скарыстаюся магчымасцю здам некалькі як патанняваць сябе. А па-першае Юлія выказа выказалі вы пра тое, што онлайн- радыё гэта ўсёскі свойасаблівы такі фар формат у Б белеларусі На жаль ну няма такіх выбідных проектектаў у гэтай галіне, але ўсё ж такі, такі, Беларусі, а, нажаль, ну, глине, ж такі а, з вашага пункту гледжання чым адрозніваецца онлайн-раыё ад рады уласная ф дыапазона і ці... fm це ФМрадіоконкуренти для вас? чи Ні? Це дуже актуальне питання. Їх задають дуже часто. За статистикою, українець слухає fm Радіо 4 години на день. І найбільше слухає fm Радіо в машині. Чи це і тут важливо говорити про потрапляння інформації? Чи це інформація як фон. Чи це інформація, яка спрацює? Щодо онлайн радіо, то за статистикою онлайн радіо, в даному випадку Urban Space Radio, найбільше слухають із комп'ютерів. Тобто ви розумієте різницю, так? що туди приходять цільово послухати певну програму, інформацію, люди, а там це звучить як фоном. Чи вони можуть бути нам конкурентами? Це ем, чи, і чи вибори ФМ, як часто там говорять, ні. ФМ буде жити, бо будуть машини, бо будуть люди, які будуть завжди вимикати на фоні. Але якщо говорити про якість, е, яку е, передбачає онлайн радіо, ну тут безумовно виграш за нами. Може ну, трошки про конкурента у сфері мініта онлайн радіо. Наскільки у вулі розвитий ринок онлайн радіо в Україні, які є основні конкуренти, і чим ви не подобні до їх? Ну, я е, вважаю, ми не конкуренти, а, ми... тому що конкуренти це коли існує якийсь ринок, і коли існує там, не знаю, баталії якісь, а це базарчик. Немає е, ринку онлайн радіо в Україні, є базарчик. Е, одним із основних е, для нас людей, в яких і я вчилася разом, це аристократи. Це Київська е, радіо е, з Лодигіним, Хомотовським, Лєрою Чичубаєвою, які в 2014 році просто фантастично е, вистрілили і е, зараз е, також намагаються якось підтримувати е, свій, свій, свій продукт. Також є олдфешн-радіо, є Сковорода це Львівське, і є море FM. Хто із них комерційний? Аристократи і море FM. Море FM через те, що воно співпрацює із Київстаром, воно надає такі консалтингі. І друге аристократи через залучення великих партнерів, як Пепсі, як Сільпо, це мережа е, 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 супермаркетів. Е, е, яке друге було питання? власне? Просто про пара про конкуренту, чим ви одрознюватися, чим мені подобне да, да, не конкуренту зараз а інших радіостанцій онлайн-депазоні? Угу. Я, е, я так не люблю слово конкуренцію, бо мені цікаво робити, наприклад, проекти із іншими онлайн-радіо. І е, чим ми відмінні тематикою, яка є чітко сфокусована на місто. І, мабуть, те, що ми виходимо в онлайн в прямі ефіри із ресторану. казали что uh, калі запустится рады Киеве будет нейкая такая польная праца будет одна одна сетка и uh, выпадку коли ваша радыфранковзскую сконцентрравана больше на проблемах вашего города ваше месца ці uh, не буду сте, возникать нейкіе накладки с вашего пункту выледжания там что тут будет про франко тут про киев потом побудуете вялікую вялікую мярэжу по, по всей краіне Дякую. Е, ну насправді, як я говорила, коли ми формуємо програмну сітку, то ми завжди думаємо про інші міста Київ і чим ця інформація може бути цікава їм і. Е, ні, я думаю, це не проблема. Це навіть цікаво, коли онлайн радіо буде мати включення з різних міст, інформувати, що відбувається в тих інших містах, які громадські ініціативи виникають, і це навпаки буде якось більше підживлювати власне інтерес до маленьких міст. Тобто, акцент на прямий ефір, прямий включення з різних городів. Я би ще хотіла тут додати: от ви саме сказали про проблеми. В нашому проєкті ми стараємося говорити якраз не про проблеми, а про успішні кейси. Тобто, а я думаю, що людям у Києві буде цікаво послухати про успішні кейси Івано-Франківська, а людям івано франківська про успішні кейси в Києві. От та і також не знаю, Юля про це здається, не казала, що центр радіо буде у Івано-Франківську. Тобто, це так буде завжди. Тобто, наприклад, це не буде центром Київ, так як часто відбувається з багатьма локальними проектами, які переходять, вони ростуть і переїжджають до Києва як до столиці. Та, я думаю, що у вас також таке є. Що більшість проєктів великих, успішних, вони в мінську. Для нас цікаво зробити продукт, коли на ньому буде писати «Made in Івано-Франківськ, і це буде гордість наша. Супер. Вы праставілі такі даволі падрабязны класны партрэт аўдаторыі і пытанне, як вы даследуеце сваю даторы, якія ёсць асаблівасці даследаныя аўторы мевіте онлайн-раыо, таму што мы няшмат ну, чаго ведаем пра гэта. Ну, по google аналітиці вона видає абсолютно все. Тобто, от зараз я, наприклад, можу слідкувати, скільки IP-адрес підключилося. Я можу слідкувати, якою мовою спілкуються якою найбільше мовою юзають наші наші слухачі. Я можу слідкувати, які найбільше міста. Країни, звідки слухають, хто слухає жінки, чоловіки. Тобто Google-аналітика насправді дає дуже широкий спектр аудиторії. Ну і в цілому, коли ми формуємо, то ми дивимося на ті суспільні запити і потреби, які має наше ядро аудиторії. Тому що можна розпорошуватися і давати контент всім, так? Можна. Але я вважаю, що формування сталого ядра є. Забезпеченням е, такого розвитку проєкту в майбутнє. Бо коли з тобою залишається аудиторія, коли ти її нарощуєш, збільшуєш, коли ти фокусовано працюєш з нею, тоді е, проект має більше е, якби, шляхів для розвитку далі. Великі, думаю самы час перайсці да, да пытанняў з слайда калвайце яшчэ вось саме сам папулярныя пытанні пэўна это пытанне да марты як працуе ўвогуле франшыза ці дапамагаеце вы знайсці тых самых мецэнатаў якія становяцца фундатарамі вялікаго праекту ў іншым горадзе і колькі каштуе франшыза там Так дякую, ну я насправді старалася не зосереджуватися на цьому питанні, тому що в нас все таки там, медіа е, фокус, але розповім, якщо е, це є цікаво. Е, отож, щоб е, мати проект Urban Space у своєму місті, перш за все, треба зробити запит на нашу пошту Urban Space, або зайти на сайт, там є контакти і е, е, заповнити аплікаційну форму. Хто це має робити? Перш за все, це має робити не прибуткова організація або організація, яка працює соціально над розвитком міста, тобто це не бізнес, ну або бізнес соціальною складовою. Вони мають розказати, які саме проекти вони вже реалізували у своєму місці. Тобто, це не може бути нова організація. Це мусить бути масштабна, велика, хороша організація з доброю діяльністю. Якщо... Підходить. Так. <смеш> так і якщо ми співпадаємо по цінностях, тому що це також для нас є дуже важливо цінності теплого міста і цієї організації, тоді ми починаємо співпрацю. Бажано також на тому етапі, якщо ви вже вирішили подаватися до, до нас з ідеєю франшизи, знайти ресторанну партнерську організацію тобто ресторан, якому цікаво буде відкр... керувати, курувати цим проектом. Тому що варто розуміти, що Urban Space це, окрім соціального проєкту, це все-таки ще бізнес, ресторанний бізнес. Та? І якщо він буде не як ресторан, то ну, не буде заробляти гроші та? і не буде їх розподіляти на міські проекти. Е, чи ми знайти е, ага, 100 меценатів? Е, ми передаємо по франшизі наш досвід. Е, так, і ми допомагаємо в певних питаннях. Чи ми допомагаємо безпосередньо приїхавши в місто? Ні, ми не займаємося цією комунікацією, але усю інформацію, яку є потрібна, яка є з нашого досвіду, ми передаємо. Це обов'язково 100 меценатів. Тобто, як ви бачили, в Urban Space це є 500 людей. Від чого залежить кількість? Від чого залежить ця цифра? Від тієї суми, яка потрібна в тому чи іншому місті на відкриття цього закладу, як відзначається ця сума? Ця сума пропрацьовується трьома сторонами: тобто, це є громадська організація, яка подала цей запит з того міста. Ми, як надавачі франшизи, і ресторанна компанія, яка безпосередньо найбільше розуміється в бізнес-проекті цьому. І скільки коштує франшиза? Франшиза за умовами франшизами, там виплачується роялті. Це не є така, в принципі, якась інформація, яку ми зараз видаємо, тому що поясню, чому. Ми не, ця, ця сума роялті вона буде різна для кожного міста. Умовно поясню, чому різна. Наприклад, якщо ми будемо йти в те місто, в яке ми вважаємо, йти з Urban Space є стратегічно важливо, виплата роялті може бути меншою. Якщо ми йдемо в те місто, де є просто сильний запит. Наприклад, припустимо Берлін, так то там роялті може бути більше, тому що не. Це простіше Берліну заплатити це роялті. І це є більше як комерційна штука. А наприклад, якщо це якісь міста, ми хочемо розвивати маленькі у Україні, тоді ми можемо зменшити це роялті. Також по франшизі обов'язково виплачується відсоток з доходу. Так, це є 3%, відсотки, і також з цього йде відсоток на розвиток франшизи загальної, тобто робота з франшизою і робота з радіо, тобто на радіо, тому що радіо це одна мережа, яка мов, ну, яка працює у Івано-Франківську, але на всі решта урбани. таке от ну, тому стосовно сума франшизи є невеликою, якщо так. Можна я не знаю, відповісти, тому що це є соціальна знов ж таки франшиза. Зрозуміло, якщо б це була там ресторанна франшиза, вона б була більшою. А які гради мають стратегічне таке значення для розвитку? Стратегічно по франшизі маєте на нас відкриватися. Це є наш бренд. Перш за все, я вважаю. Які перше, гради, бренд... які гради мають на ну, перше значення, де б хотіли відкритися і згодне зменшити ось цей відсоток? Я зрозуміла, я перше просто напевно не зрозуміла до кінця запитання. Нам цікавий схід України. Ну, я думаю, з очевидних причин. Також тому, що ми є на заході, ми є в центрі і це логічне продовження проєкту. І ми зараз працюємо активно. Ну, можу сказати, що активно працюємо з двома містами: це є Полтава і Краматорськ. Наразі це просто на. Такому етапі е, співпраці, комунікації е, ми хочемо відтестити ще київську франшизу, так, так як воно вона вже фактично є, запускається ресторан, ну, але що знову певні процеси вони будуть налагоджуватися, особливо перший рік е, так воно є, і взагалі успішність. Ресторанну як бізнесу вона показується на третій рік діяльності. Ви по тому слайду по кількості підтриманих проєктів могли бачити, так що на третій рік це вже реальна така е, велика сума. Ось тому наразі ми дивимося на ці міста. У нас були запити, наприклад, з Берліну досить такий серйозний, але я вважаю особисто, що варто протестити ще в Україні прямо ще на одному е, досвіді, а тоді йти за кордон. Е, також, можливо, скажу про Білорусь. В Білорусі також були запити. Окей. Okay, uh... власна наступнае пытанне так Ра распаведце ці ўваходзіць у франшызум маркеттангавая нейкая падтрымка і ці соочце вы як выкарыстоўваецца бренд і захозіць сваё права ўмешвацца ў камунікацыю Я ад сябе дадам яшчэ ну, пра медыйную частку паколькі мой образ клубяць, як, як з умяшальніцтвам увогуле усяго проекту ў рэакцыйную палітыку, радакцыйную палітыку юрпан Space, рады франкоўскую і ў рэакцыйную палітыку ў Кієві. Ну, я думаю, про радіо розповість Юля про редакційну політику, та а я розкажу про маркетингову підтримку. Ну, в загальному, тобто, ми, як надавачі франшизи, ми за цим слідкуємо. Ми надаємо загальну маркетингову підтримку. але... Та команда, яка бере на себе реалізацію проєкту Urban Space в іншому місці, вона має розуміти, що це так це великий проєкт і мати свою відділ маркетингу, наприклад, чи людину, яка займається маркетингом. І чи ми взагалі вмішуємося в комунікацію? Так, по франшизі прописані певні речі, які, наприклад, не можуть змінюватися, і у разі недотримання ми можемо. Зробити зауваження, а також ну як такий найгірший випадок. Тобто, ми можемо відкликати франшизу. А, от, тобто, це таке також є. Можливо, ці речі прописуються. Вони не є якісь дуже строгими, але, наприклад, є речі, які на нас не можуть змінюватися. Наприклад, 80 на 20. Так, тобто це є чітко завжди так і буде. Тобто, 80% має діяти саме на проект з розвитку Івано-Франківська. можеш привести приклад а, такого випадку, коли ви могли просто відкликати франшизу. Що, що, що треба, каб це насправді сфера фантастики, можемо пофантазувати про це. Франшизу бувачі, тобто ті, хто відкрили, вони змінять е, співвідношення. Оце що я говорю 80 на 20. Вони, наприклад, вирішують, що ресторанна компанія е, ну їй недостатньо 20% чистого прибутку. Вона захоче мати 50, наприклад, 50, та і це буде 50 на 50. Це є суттєвим порушенням правил франшизи, напевно, принципових правил. І цілком буде приводом до відкликання цієї франшизи. З відкликанням франшизи забирається бренд. Ну як найголовніше, напевно, річ. Дякую, бо ще було, ще частка питання про редакційну політику про, про редакційну політику, mm. так. Дякую. Е, Urban Space Radio є проектом теплого міста, а тепло місто декларує певні цінності, е, які є основою і для радіо. Ми, аполітичні, Ми е, також не говоримо на теми релігії. Ми проти Тютюну. І це основа, яку закладається в радіо. Інші речі тематичні, так ми визначаємо вже в самому радіо. І Київ, і Івано-Франківськ буде мати одну редакційну політику, одні сформовані фокуси, візію і стратегічні бачення. Тобто, це не Київ не може бути окремою частиною від Івано-Франківська, оскільки це тепле проект теплого міста. Тоді воно реалізовується спільними спільними тематичними напрямками, спільними цінностями і стратегічними рішеннями. Я би тут ще додала, якщо, наприклад, Urban Space як проєкт соціального, соціального підприємства, він передається іншій громадській реалізації в іншому місті, то Urban Space Radio не передається. Тобто воно мусить бути, може бути, точніше, а може бути, і передбачається, щоб воно було, але воно повністю залишається за теплим містом. Цікавіше пункт про аполітичність Чи буде рацію, коли скажу, що в принципі всі онлайн-радіостанції, які існують в Україні, ті більшість аполітичні, і не займаються політикою. А, ну, дивіться зараз тут питання, того, що ми називаємо політикою. Бо, наприклад, зараз на аристократах я слідкую за програмою Аголоси, де вони щовечора збираються розбираються обговорюють суспільно політичні питання. Тобто я зараз це бачу, і для мене це дуже природньо, тому що онлайн радіо повинно реагувати на те, чим живе суспільство. Тому для мене крок аристократії абсолютно виправданий. Але те, що Urban Space Radio не говорить про політику і не буде говорити про політику, так, це точно в будь-якому місці. Ну, гэта мы зараз про политику на, на полностью а з мясцовымі ўладамі таксама так само ну, у эфірах не, не зовіть, і у нас не було жодного політика за три роки в радіо. Так ти хотіла сказати? Навіть коли у нас прийшов Павло Шарамета, який був міністром економіки, на той момент він уже не був міністром економіки. Тобто у нас не було жодного політика. Якось у нас була насправді ідея зробити програму про діалог між мерами. Але ми зрозуміли, що це великі ризики, і тому ми не йшли на цей крок. Але те, що медіа повинна ставати площадкою для обговорень, це ми декларуємо і це ми б хотіли, щоб а було. А у чим мінавіта ризика, як ви її бачите, була ось з проєктом, проектом політичним? Що просто уторгів це не цікаво вашій В цей момент? Це було ризиком, бо там були якісь вибори. І це могло зіграти нам не на руку, тому ми не йшли в цей формат. Я можу ще до того, що взагалі проекти всі проекти теплого міста, в тому числі проект Urban Space 100 і інші по франшизі і радіо. В них є три критерії: тобто, не політичний, не релігійний, ну і не комерційний, все в контексті якогось подій. Тобто, і це буде так також завжди. Тобто, це те про що ми не будемо говорити і з чим працювати. Дякую, я думаю, що перейдемо до наступного питання. Я думаю, що сам сам проект Urban Space є більше про ком'юніті, про, про, ком про некую городську супутність, я б так сказав, і ось як організована комунікація поміж фундаторами, Є у вас певні метапи, сустречі, що там відбувається. Добре, тоді, напевно, трошки варто повернутися до того, як набиралися співзасновники. Отже, співзасновники, перший пул співзасновників, 10-20 людей це були найближчі друзі та родичі авторів цього проєкту, і вони створили першу ком'юніті. Ми запустили цю ком'юніті у закриту Фейсбук-групу, і вже наступні люди, хто долучалися зовні, так яких ми, наприклад, не знали, вони мали написати мотиваційний лист, чому вони хочуть бути співзасновниками. І е, якщо б вони е, вже діючі співзасновники, могли їх е, не прийняти у свої члени, яким чином? Е, за умови трьох дизлайків у пості під під постом співзасновника, але обґрунтованих. Наприклад, не можна було просто поставити дизлайки, написати мені не знаю, не подобається він. Тобто, це мало бути обґрунтовано. Які могли бути причини, так на які, наприклад, були причини в Urban Space 500, тому що відмовляли так. Там є багато прикладів, коли відмовляли людям, які хотіли стати співзасновниками. Наприклад, якщо вже діючий член ГО «Урбану» казав, що мав якийсь проект або знає і може підтвердити діяльність тієї чи іншої людини, а, наприклад, не, як би скати не совісно. Чи, наприклад, що людина має якусь негативну репутацію в соціальній сфері, таке насправді теж є, або людина. Піариться в на соціальних проектах, наприклад, своєю політичною в якійсь політичній діяльності, і таке, наприклад, в Urban Space 500 були люди, які не пройшли в співзасновники. І відповідно ця група у Фейсбуці, це закрита Фейсбук-група. Вона і стає надалі місцем комунікації усіх співзасновників. Тобто там і оголошуються про загальні збори. Загальні збори це фізична зустріч співзасновників. Вони є обов'язковими, вони є щоквартальними, це найвищий якби, орган влади і ну, найвищий є статут. Так, яким керуються загальні збори, і прийняті рішення з представниками на загальних зборах, ще кварталу, вони, якби, є обов'язковими до виконання? Ось так, от комунікація відбувається з співзасновниками. Це були зараз якісь зустрічі поміж командами сузасновальника у Франковської Києві і потім в інших градах? Uh -huh. uh -huh. Цікава ідея якоїсь такої що це, Я своєю велике це приміщення має бути та щоб з такою кількістю людей. А скажу інакше, ну на, наразі ми цього досвіду не маємо, та тому що в Києві от тільки воно відкривається. Але е, декілька співзасновників е, Urban Space 100 стали співзасновниками Urban Space 500. тобто і там, і там вони відчувають е, дійсно Вплив цього проекту, і навіть вони не живуть у Києві, але вони також до нього долучилися. Тому вони бувають і тут, і там, і часто розказують, а от там, отак, от, а отут, отак. -от -от". Uh, які у вас TLH, Totally Listening Hours? Uh, насправді, я, uh, чесно кажучи, я знаю скільки триває сеанс однієї людини, яка заходить на Urban Space Radio. Зараз це uh, збільшилося, але це хвилина. 0,8. Тобто одна людина перебуває хвилину в середньому на радіо. Скільки в середньому в годину? Я, на жаль, не знаю цього показника, скільки в годину. Як ви відбирали ведучих на радіо, Як збирали команду, яка робить цей медіапроєкт? Як я вже говорила, для нас дуже важливо при формуванні програмного продукту залучати опінія лідерів. Тому, оскільки в нас пріоритетно виходити в прямі ефіри, ми відштовхуємося від того, що диктує нам місто в плані людського ресурсу. Ми залучаємо найкращих бізнесменів. Зараз на стартує, наприклад, програма про креативний бізнес, де ведучою буде Наталя Найда, яка є бізнесменкою у Франківську, яка має досвід співпраці на міжнародному ринку. І взагалі тематика жінка в бізнесі зараз дуже ем, актуальна. Наприклад, ми в наступні півроку працюємо над входженням в партнерство з Кока-Колою. І коли ви входите в партнерство з Кока-Колою, то ви визначаєте пріоритетність їхніх фокусів. А, наприклад, в Кока-Коли зараз фокус на сміття і на жінки. Тобто це те, що вони можуть в цілому підтримати. Тому ми визначаємо ми збираємо цих людей, які є. Такими лідерами думок. І друге, наприклад, попередній координатор був випускником школи журналістики УКУ, і ми тісно співпрацюємо із Уку з кадрів. Зараз, наприклад, на стажування також приїжджає двоє людей, які будуть вчитися в команді радіо, покращувати свої скіли. Вы задалі пра когаколу пра іншыя вялікія буйныя ббрэнды, якія супрацоўнічаюць з іншымі онлайн-радыосьвогуле ці не, не бачце вы тут праблемы нейкія. калі прыходзіць такі буйны там рэкламадаўсы ці партнёр проста у вашму выпадку, ці ёсць, можа спробы, ці бачыце вы магчымасць такіх спробаў будучым, каб такі буйны партнёр пачаў дыктаваць нейкія ўмовы, татычныя рэдакцыны, палітыцы ці чаго-небудзь іншого. А, чи я бачу в цьому загрозу, так. Е, я на ринку, е, тут на ринку онлайн, е, взагалі на медіа просторі України, бачу таку е, проблему, коли медіа стають просто збором партнерів. Тобто текст стерилізується під партнерства, там айтішні. І я бачу в цьому ризик, коли медіа втрачає власні фокуси тематичні. Е, чи буде він диктувати? Я особисто знаю історію, коли хотіли зайти в одне медіа Кока-Кола, але не зайшла, тому що ведучі мають алергію на Кока-Колу. І для мене це насправді показник свідомості медіа. коли… І Urban Space Radio також має свої певні цінності, і я думаю, що коли ми входимо в будь-яке партнерство, для нас дуже важливо це, щоб ціннісно вони були для нас близькими. Тобто, коли не супадають коштовності цінності, то ви можете відмовити великому партнеру. Так. Супер. Давайте рухатися далі по питаннях. Ну, ось мені подобається где. Подсвятите, какая ласка. Чому Mi онлайн радують, і Розглядали ви які інші формати меди після запуску ресторану? Um. На момент, коли ми стартували в 2015 році, цей ринок дуже розвивався і не накладав тих обмежень, і зараз не накладає тих обмежень. І в цілому онлайн радіо через те, що воно дуже широке в форматному і в тематичному, тому ми виходимо в онлайн. Ми віримо, що насправді все діджиталізується, -дід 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 Ми всі в гаджетах, і ми всі в 3G, і ми всі можемо вмкнути і бути. З радіо по дорозі додому, чи будь-де. Тому ми саме онлайн-радіо, а не FM чи цифрове, як зараз там в Ісландії, я знаю, дуже популярне стає. А чому не онлайн-телебачення, наприклад, чому? з відео зараз Фільмі Шман працює так само? Тому що в ресторані телебачення б не помістилося зі студією. <laughs> Дякую. Um, чи маєте ви інформаційний випуски, програми, ну окрім ось подкастово тематичних шоу, коли це можна назвати. Шо? Програм, так. Колись мали, колись була Monday Talks, яка виходила щопонеділка і власне розповідала про громадські ініціативи. Зараз ми трохи відійшли від цього фокусу і від цього формату. Але я думаю, із появою власне Києва це стане актуальним для нас такий формат ласка, подробезні розповідіть, як раду і ресторан узаємодійнішують кремля того, що радою власне знаходиться у помешканні ресторану? Я зараз Марта доповнить, але я скажу: ну от ми тут разом, і коли ми їхали сюди, для мене було я, коли я презентую десь радіо, я відчуваю, що Марта нема поруч і немає тої важливої складової особливості радіо. Тому та це такий синтез взаємодоповнюють. А думала, ти про негативні досвіди розкажеш взаємодії так, оскільки онлайн, якщо ви побачили, а то не можна переключити радіо розташоване під сходами. Офіціанти гучно бігають, і ми сваримося часто, бо в нас ідуть прямі ефіри, а вони губить. Але насправді треба визнати, що Urban Space нам дуже допомагає, тому що ми маємо певні квоти на харчування, не на харчування, на напої і для гостей, які приїжджають до нас, і для персоналу. Також я би тут хотіла додати, що окрім радіо в просторі є ще подієвий майданчик, і, наприклад, дуже важливо, щоб ефіри на радіо вони не співпадали з подіями на подіями майданчиків. Таким чином, типу, от ми в постійній є комунікації і взаємодії. Окрім того, як казала Юля, Urban Space Radio – це незалежний проєкт, незалежна медіа, і вони також можуть і подаються на гранти Urban Space. Деколи не отримують, деколи отримують. От останній грантовий сезон отримали кошти на реалізацію програмної сітки, так? Правильно? Так, ми справді йдемо в конкурсі зі всіма. Останній сезон. Ми взяли 58 тисяч гривень від Urban Space і покрили майже меншу частину, бо 140 тисяч коштував увесь сезон, а 60 тисяч вони покрили, Urban Space покрив для нас. Це каля 2 тисяч доларів. Так. А ось з пункту угледження суіснування двох таких проєктів в одному помешканні, ці, ці, ці бувають вогалі у ресторані а, корпоративи? Ну, я не знаю, як сказати, корпоратив, корпор як корпоративне паноніли. В нас, наприклад, є щорічне святкування Дня народження ресторану, таке якраз буде 20, дуже скоро, 27 грудня. Ми святкуємо, і в нас буде виступ дуже крутого гурту, і радіо буде транслювати цей виступ. Тобто, то, така от взаємодія, наприклад. А ніякі приватні клієнти можуть замовити там все помешкання ресторану, як почувається ради. Ні, тобто ресторан не може бути закритий у час роботи. Єдиний час, коли ресторан є закритий, це є загальні збори співзасновників. Раз у квартал, це завжди субота, і це не більше чотирьох годин. І радіо працює в цей час. Ні, в цей час радіо не працює, не тому працює. що це тобто, загальні збори так відбуваються на сцені з ведучим і приймаються серйозні рішення, тому там тиша. Я ще хотіла сказати, що ні, насправді радіо працює 24 на 7, Тобто музика йде на а просто програми не виходять в цей, в цей час. Просторі радіо не в час коли... так, і в просторі радіо не працює. Але ми насправді я ще хотіла сказати, що окрім Urban Space ми звичимо ще в багатьох закладах міста. От Наступнае пытаннекайласка Я нагадаю, што можна заходзіць на слайду кропкаку, набіраць код сённяшніх вента хэшштегS8 і задаваць яшчэ пытанне у вас яшчэ ёсць небагата, але трошкі час маем. Тут люди цікавляться, як знайти тих самих фундаторів, які уклали гроші у проєкт піше пошатково. <поцентрична> так, ну каже, я не намагалася фокусуватися на цьому, тому що більше фокус на медіа, але можу розказати, як це було. Отож, про ідею ви вже знаєте, коли ця ідея бізнес-план були створені командою теплого міста. Вон, ця ідея була запрезентована в одному з закладів. Івано-Франківська називається Говорить івано Івано-Франківськ». Не робилася платної реклами, тому що проект є соціальним, і нам не виглядало що. Тут логічно робити платну рекламу до нас прийшло декілька локальних ЗМІ. Вони зняли сюжет про цю презентацію. Основним меседжем було презентації. Будь ласка, ось є такий от проект. Його така -то основна ідея, його така унікальність. Долучайтеся, ви можете стати співзасновником. Насправді Іван-Франківськ, маленьке місто, чутки поширюються дуже швидко, особливо такі крейзі. чутки. Ідеї, так, ці локальні медіа, які прийшли, вони зробили декілька сюжетів, написали декілька локальних змі про це. І насправді, наприклад, я на той час була у Львові, жила, і до мене дійшла така от чутка про те, що в Івано-Франківську хочуть там збирають 100 людей і будуть відкривати соціальний ресторан. Чи були це люди, які розуміли? Що це, на що вони підписуються зразу? Я думаю, що ні, що не всі. Е, я думаю, що тут зіграло декілька факторів. Е, для когось це було вау, круто. Типу, я й так соціально активний, а тут можливість вкласти в щось, що потім буде постійно генерувати кошти. А е, була частка людей, які окей, це щось прикольне, я просто у мене є. Я, я можу на це дати. Е, ну і е, мені здається, що навіть були люди, які давали просто ну, от я подивлюся, що в тебе вийде з цього. Та? Типу, я подивлюся, що в тебе щось буде. Трохи інша історія з Urban Space 500, коли збиралося 500 співзасновників. А насправді, перші десь 200 вони прийшли, ну, я б так не знаю, чи правильно, на хайпі, та? тому що там, бренд вже відомий. Вау, він запускається в Києві, і у цих перших, перша хвиля вона була така активна, там просто не було відбою. Потім був спад. Тобто ці суперактивні, які знали, про яких це було на слуху, вони вичерпалися. І потрібно було над цим працювати. Urban Space вже працював інакше в Києві, тому що Київ не маленьке місто. Тут чутки поширюються не так швидко і не так масштабно. І команда іншої освіти, яка реалізує цей проект у Києві, вона ходила по всіх конференціях того якраз в той час, коли вони цей шукали співзасновників по всіх закладах. Вони були всюди. Вони були в медійному просторі, і вони весь час комунікували про те, що ми набираємо співзасновників. Ви долучаєтеся до проекту. І по Потім, коли цей кризовий момент десь в трьохсотці перейшов, після 400 почався знову цей активний донабір, і насправді я не знаю зараз точно не хочу брехати, але мені здається, що десь більше 50 людей залишилося. Поза списком, тому що вони все чекали, чекали, та, тому що вони не вірили до кінця, особливо коли оця була серединка, 300, та, яка дуже повільно рухалася. А от коли вони вже бачили, а, 400, 450, 489 ідуть і не встигли. Я сподіваюся, що я не буду чимось інвестувати у ніяке інше юрмон-пейса у іншому місті. А, наступне питання: Ці, бувають у вас проблеми з тим, як подобрати добре, класне урбаністичне городські проекти, яким дати гроші з вашого прибутку? Дякую. А, насправді так. Я не буду лукавити, я не буду казати, що до нас подаються просто бомбезні Крутяцькі урбаністичні проекти в нас є така проблема з тим, що деякі проекти є неякісні. Кількісно нормальна кількість подається по якості, є питання. Тому, наприклад, на останні загальні збори співзасновників ми мали до розподілу майже 300 тисяч гривень, з яких 150 тисяч гривень співзасновники вирішили перенести на наступний квар квартал. Тобто, це будуть додаткові кошти на наступний квартал, тому що вони е, побачили, що за якістю ті проекти не дотягують, щоб отримати фінансування. фінансуванняма у тимка просто всі гроші потратитись, можливо, їх покинутись на наступний період. Насправді це перший раз. Це був перший квартал, коли кошти були перекинуті на наступний. Але ці думки про не до кінця якісні проекти, не те, що би хотілося, вони звучали і на попередніх так в попередніх роках. Я не думаю, що це проблема того, що немає ініціативних груп. Я думаю, що, можливо, ще ця аудиторія активістів вона буде рости, і проекти разом з тим будуть також рости. Ми дуже би хотіли, щоб. До нас подавалися, наприклад, співпраці адміністрації з громадськими організаціями, тому що це от дуже було би крутий кейс та, такої якоїсь наприклад великої інфраструктурної співпраці. І насправді ми маємо такий один проект е дуже креативного дитячого простору в центрі міста. Саме не буду казати, що це дитячий майданчик, бо це простір. І фінансування там було від гранту Urban Space 100, від міської адміністрації і від бізнесів. Отакий такий от співпраця в трикутнику. А ти задумалися ви, що, що ви будете робити, коли ну, ця проблема недохопу якісних проєктів буде носити якийсь системний характер? Бо, а, як, ви, як ви показали на діаграмах, прибиток він росте доволі хутко. Ці, ці, Тут питання не один, ті хопить гроші на всіх, а ті хопить проєктів на, на ці гроші. Е, дякую, дуже цікаве питання. В мене десь такий був страх, але насправді воно спрацювало зовсім іншу сторону. Е, коли ми е, про це, бо ми після кожних загальних зборів інформацію ми публікуємо про те кількість проєктів підтриманих, і цього разу ми опублікували, що така от сума була залишена на наступний квартал. Після цього до мене, як до координатора грантової програми, почало звертатися дуже багато людей. Які насправді до нас не подавалися, тому що вони знали, а, вони підтримують там проекти на 60 тисяч, на 50 тисяч. Нам це не цікаво. У нас проект там на 250 тисяч. Ну що ми будемо до них подаватися, вони таки не підтримують. Зараз приходять такі проекти на консультацію саме з такими сумами. І я вважаю, що це успіх. Може, Нікі приклади проекту, який фінансувалися ось по часом? А, та, Добре, Урван Space Radio. Я завжди, коли розказую, я ділю проекти на два, так як я казала, частини. От з тих таких м'яких це є, наприклад, День вуличної музики. Завжди беру його за приклад. Це є. Напевно, у вас також є дні вуличної музики. Та в мінську дуже популярна практика. Вона десь прийшла за кордону. І від самого першого року проведення Urban Space фінансував цей фестиваль, такий музичний. Вони і от вже чотири рази, чотири роки ми його фінансуємо. І співзасновники, наприклад, вони вже кажуть: а. День вуличної музики, ми їх знаємо. Так, ми їх фінансуємо. Це наш проект. Тобто вони вже і відповідно подавачі. Вони теж знають, що це вони отримають фінансування, і додатково вони починають вже в своєму, в своєму колективі ще придумувати проекти. От, наприклад, цього року дня вуличної музики вони взяли музичний. Вони взяли тролейбус. Запросили художників, які розмалювали старвинний тролейбус, старий старовин старий тролейбус дуже красиво. І протягом цього дня там грала музика, і всі, хто їздив цим маршрутом, потрапляли в таку вечірку на колесах. От, наприклад, такий приклад проекту м'якого. А також це, наприклад, екологічні конференції. У нас в івано франківську були кіноконференції. Чому таке важливо підтримувати так? Тому що можливо це щось не тверде, та як не інфраструктурне. Насправді в нас проблеми є. От наприклад, з кіновиробництвом в Україні. в нас воно на досить низькому рівні і. Е... Роблячи ці конференції в Івано-Франківську, ми заявляємо про те, що саме в нас може ця галузь розвиватися. Чи, наприклад, енер енергоефективність в домі? Так У нас багато було проєктів, які були спрямовані саме на це, щоб пояснювати людям, чому важливо працювати в напрямку енергоефективності. З інфраструктурних проектів з ну, таких, напевно, що не отримали найбільше коштів, це були. Це був проект мотоскового парку для дітей з вадами мовлення та аутизму, тобто, це величезний теж такий простір. Це е, цікаво, бо ну знов ж таки це такі проекти і соціальна так, частина, і інфраструктурна заодно. -та беларуска культуры заўжды хоча ведаць пра расчараванні і факапы ось наступнае пытанне яно пра пра гэта і ў, власне, у уласным вялікім праекце юрман space і ў меда частцы калі былі канешнека та што вы сварацеся з афіцыентамі часам Так, ну то на однозначно вони є. Та чого ж ні? Вони є. Так важко зразу згадати. Ну напевно, з таких, що я чула факапів, це були співзасновники, які вкладалися, і вони очікували, що зразу з першого року ми почнемо ремонтувати дороги. Ну, наприклад, ми будемо, тобто Space буде там генерувати по не знаю по мільйону, по два мільйони. І от ми зараз там відремонтуємо дорогу. Що в нас є така проблемне міст на пасічну? Наприклад, у нас є такий віддалений район, де є одна дорога, і міст, який вже там будується ще з часів радянського союзу. От, і вони думали, що ми зразу почнемо робити місць на Да? І в них десь було це розчарування, і можливо, це той епікфейл, коли там не прокомуніковано було. Особливо, якщо ви бачили по слайду перший рік це 5 проектів на 67 тисяч гривень. Це досить там мала сума грошей. Але чому я це пояснюю? Тому що ресторанна прибутковість виходить на третій рік своєї діяльності. Це бізнесова річ. Я намагаюся згадати, і мені щось погано так згадується. Я зізнаюсь тільки, оскільки в нас в авторах культові люди 90-х років, які формували культурне середовище літератури, музики для всієї країни, ну то вони часом здатні не часто, але прийти на ефір п'яними веселими. Веселеньким, так. Цікаво, тікати ці, пірашкаджає ці допомагає ефіру. Коли я є, я не пускаю в ефір. А які у вас стосунки у команді, Чи проводите ви разом час, і чи є у вас проблема гаранні? Я думаю, ми теж по черзі відповімо, тому що це таке проблема гаранні це особисте питання. Ми проводимо. Чи Разом час за по роботі, насправді ми досить багато працюємо через те, що проєкт масштабний і він на такому етапі активного росту зараз. Ми хочемо розширюватися, десь відчуваємо брак кадрів у місті насправді. Uh, і uh, ми дуже тішимося, коли в нашій команді uh, з'являються нові люди, uh, які мають хороший досвід, і uh, саме таким особливістю теплого міста є те, що uh, люди приїжджають з інших міст. Тут у нас люди з Києва, зі Львова працюють та з більших міст, і це напевно та така штука. От у нас є Іра Шутка, яка сьогодні теж з нами приїхала. Uh, наш uh, людина, яка працює в комунікаціях. теплого міста. Вона і родом зі Львова. У нас є людина яка працює в Урбаністиці, вона родом з Києва. От також у нас є два приклади. Це мій приклад, а також колишнього координатора Urban Space Radio, а зараз подієвого менеджера. Ми двоє родом з Івано-Франківська, але жили в інших містах і повернулися саме завдяки заради, завдяки проекту Urban Space у рідне місто. От, е, чи є проблема вигорання? Так. Коли забагато працюєш, вона є. Е, е, ми ну, я особисто так, це тоді особисто. Я ще не навчилась цим працювати. Може, Юля підкаже. Мені дуже подобається ця розмова, бо вона дуже душевна. Тобто тут такі питання. Чи ми взаємодіємо в команді? Для початку команда Urban Space Radio є ще під частиною теплого міста, і багато людей, наприклад, у нас є щопонеділкові збори в теплого міста, але команда, від команди радіо йду тільки я. Тобто інші дев'ять людей не присутні на них. Тобто я працюю якби і в теплому місті, і в команді радіо, де ми проводимо також багато е, часу разом. Е, чи є проблеми вигорання? Е, громадський сектор диктує інший темп роботи по тій причині, що е, ти сам е, собі. Е, я не знаю, як це правильно сформулювати, але ти сам диктуєш, як що тобі треба потрібно зробити. Наприклад, в мене там зараз стоїть завдання пошуку коштів для реалізації різдвяного радіо, пошук коштів для реалізації Київської студії, і темп є шалений, і е, е, бувають моменти вигорання, але мені дуже подобається, що в теплому місці всі дуже те, всі дуже теплі, і коли якийсь один із напрямків. Тобто, бо є різні напрямки. Вигорає, вони відчувають, що напрямок перестає рухатися, всі кидають свою роботу, йдуть допомагати напрямку. І Марта так скромно каже, що вона цей. Вона має помічника, а я не маю, я борюся. Окей, може, якісь наступні запитання. Ну, капунісніки такий білоруський баланс збалосувати нашу душевну розмову. Наступне питання в Остре, як відбилося на ресторані, як вони популярності у TripAdvisor і в соцсетках в одгуки з притули і, і програми ревізор. І розповідайте, може, кріху, що це ситуація була, там що не всі не відомо, наприклад. Це насправді класне питання. І, напевно, вперше мені задають його на презентації і дуже тішуся. Так, була дійсно ситуація, що ревізор не рекомендував Urban Space. Там були якісь критичні порушення. Такі якщо ви дивилися, знаєте ці передачі, такі як здебільшого там в закладах є. Потім нас кликали на передачу ще, як це Страсті з ревізору, в них така є, е, який висновок ми з цього зробили. Е, ті гострі зауваження, які були, однозначно, е, ми взяли до уваги. Е, але також, коли, наприклад, е, на програмі ми намагались пояснити взагалі ідею цього, е, цього закладу, це було нецікаво. І е, також варто розуміти, що. Шоу на телебаченні це шоу. Їм е хочеться показати щось таке, от, от, знаєте, як зробити щось е неймовірне. Але вони нам підказали одну штуку, якою ми керуємося. Вони, ну, якою я особисто для мене теж керуюся. Е ви, те, що ви є соціальною підприємством, зобов'язує. не... Якби, е ви не можете на це давити цим, Так ви все одно залишаєтеся ресторанним бізнесом. І ми собі за це завжди говоримо. Ми не давимо на клієнта своєю соціальністю. У нас немає ніде, не пише, що ви каву, не знаю, підтримай місто. У нас є місія, написана на колоні, і в принципі це, напевно, в просторі все більше такого нічого немає. І це. Для нас важливо, тобто ми саме є ресторанним бізнесом, і наші клієнти є для нас дуже важливі. Чи відобразилося воно на TripAdvisor? І? Насправді ні. Поясню чому. І на соц соцмережах ви ми єдиний заклад у івано франківську який працює шостої години ранку. Івано-Франківськ знаходиться в Карпатах. І до нас їдуть дуже багато туристів саме через Івано-Франківськ. До Урбану, до 9-ї години, якщо ви основно поїзд приїжджає о 6-й ранку, тобто це перший поїзд з Києва, який воно який, в принципі, всі сідають. А ви не мали куди піти в Івано-Франківську. І що, що робити? Було три години: а нічого, їхати далі і не відвідувати місто. Зараз, враховуючи, що є Івано-Франківське Урбан Спейс. Ви з шостої ранку приходите туди, сідаєте, відпочиваєте і йдете далі гуляти містом. Це допомагає місту розвивати свою туристичну інфраструктуру, а також а нам заробляти гроші в свою чергу і е, отримувати позитивні відгуки на TripAdvisor і, і інших е, е, штуках. І насправді оця е, річ, що ми працюємо шостої години ранку в три зміни, вона нас таким зробила must visit плейсом е, для туристів е, і е, для людей, які приїжджають у Івано-Франківськ. Ось тому, тому так. Десь на тому не відобразилося, е, с, ну, але досвід був цікавий та однозначно. Ще одне питання про медийну частку: про воглів взаємодосний поміж музикою і тематичними передачами ефіри. Е, е. Давайте спершу на друге відповім, ні, ми не заробляємо рекламою, ми не комерційне радіо. Чи буде це, наприклад, коли з'явиться Київ, а я не встані приймати таке рішення? У нас є наглядова рада в організації, і, власне, в нас повинна бути зустріч по стратегії розвитку радіо наприкінці грудня, де такі питання можуть розглядатися зараз, я можу відповісти ні. Щодо другої, яка частка ефіру. Мені б хотілося, щоб ми мовили більше, але ми в прямому ефірі кожного вечора. І зараз заявлених програм п'ять. Ви розумієте, що це спричинено фінансовими та обмеженнями, тому що кожному автору ми працюємо по гонорарній системі. І якщо ти хочеш хорошого автора, ти можеш навіть не з франківська а його звідкись. Привозити, а це додаткові кошти. Я сподіваюся, і з появою Києва, чи в, іншого, в іншому місті, де буде радіо ефірний час буде збільшуватись. Велике, дякую. Ми почали на 15 хвилин пізніше, тому у нас є ще півтори дві хвилини. літерально. тому пошне питання сподіваюся, всі розуміють українську, чи одружені дівчата. Просто топння Валерій цікавіцца у нас в прынцыпе. Валарійпіл після зустрі Не івчата друж. Ты друж яды здала. Іх это было апошняе пытанне вялікі дзякуй марта гладка Юлія Кушнір.